погодження депутатів. Я хочу сказати всередині, змінено десь приблизно в районі в деяких областях, від 6% в деяких областях, аж навіть до 30% виконового спаду. На сьогоднішній день досить така непроста ситуація і взагалі із недокомплектом правоохоронних органів країни. Зараз якраз починають працювати поліцейські комісії, і до набиратися. Дуже багато людей, які проходили атестацію, то атестацію не пройшли по тим чи іншим причинам, але зараз також дуже багато людей із тих, хто не пройшли, подали на апеляцію апеляційну скаргу або подали вже навіть спів. Ми знаємо про те, що на сьогоднішній день суди приймають не завжди зрозумілі рішення.